Понад 10 тисяч бігунів взяли участь у харківському марафоні. При цьому найбільш масовою, понад 400 чоловік, була команда Herbalife Nutrition від малечі до вікових чоловіків. Я раніше дуже багато бігав в юності, зараз мені 59 років і вирішив відновити. Буде класна розмінка з олімпійською чемпіонкою Єленою Говоровою. І просто море позитива, отримати багато удовольствия і тримати себе в формі. Дійсно, передувала забігам розминка, яку для членів команди вже традиційно провела олімпійська призерка Олена Говорова. Акуратно, чувствуємо кожен свій суставчик. Просипаєтесь? Да! Ребята молодці, тренувалися, у нас є свій телеграм-чат. Наша компанія робить все для того, щоб люди були мотивовані вести здоровий і активний образ життя. Далі ж однодумці вирушили на дистанцію, а після її подолання виглядали вкрай позитивно та оптимістично. Це другий раз ми біжимо вже в цьому марафоні. Потрясаючий праздник здоров'я, красоти. Це таке наслаждення, це така волна позитива, яка пронеслась по місту. Попереду ще марафони у Дніпрі, Львові, Одесі, Запоріжжі та Києві, де можна відчути енергію спорту та приєднатися до команди однодумців. Антон Сушкін, Євген Шинкаренко, агентство телевідення «Новини». Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.